Травмувалися на виробництві – ваші проблеми. Такий невтішний висновок можна зробити із історії волинянина Анатолія Кревського. Чоловік 4 місяці тому травмувався на виробництві та отримати передбачену законом компенсацію не може. Розповідає, кілька разів звертався у фонд соціального страхування. Однак там лише кажуть – чекайте. Чи вдалося чоловіку отримати виплати за лікування через виробничу травму – дивіться у матеріалі Анни Романчук. Анатолій Кревський ось уже 6 років працює слюсарем-ремонтником на місцевому ковбасному підприємстві «Дмитрук Фудс». Розповідає, ремонтує обладнання всієї мережі. Та випадок, який трапився в кінці березня, змінив всі його плани. Чоловік отримав травму на виробництві. Це трапилося 25 березня на виробництві. Я отримав при перевезенні обладнання, отримав травму руки. Обрив сухожилля і розрив біцепса. А потім операція та тривала реабілітація. Анатолій Кревський на 4 місяці випав із звичного життя та залишився без грошей. А нині нічого важчого за 5 кілограмів підняти не може. Коли звернувся у фонд соціального страхування, аби отримати компенсацію за лікарняний та гроші за ліки, каже, здивувався. Звертався в Держпрацю, здав документи, після 20 квітня десь здав, бо там тато був помер, я не мав як. І здав документи, і з того часу без коштів залишився. Анатолій Кревський обурений, чому у фонді соціального страхування не оплачують те, що мали б. Каже, страхові платежі платив регулярно, не розуміє, чому за 30 років стажу не може отримати компенсацію за виробничу травму. Натомість вимушений оббивати пороги цієї державної установи. Та й поведінка окремих працівників змусила чоловіка звернутися за допомогою до журналістів. Ми вже не вперше йдемо сюди, і нас тут уже добре знають. Та, схоже, поводитись, як належить держслужбовцям, так і не навчились. Андрій Максимович. Задати вам кілька питань. Я відповідаю. Чому не поможете? Андрія Максимовича. Андрій Шеремета працює в фонді соціального страхування завідувачем сектору медичних та соціальних послуг. Та чомусь щойно побачив на порозі свого кабінету Анатолія Кревського, разом з журналістами полишив своє робоче місце, мов ошпарений. Хочу вас запитати, чому чоловік не виплачує гроші? Сказали, що ви тут ви слухайте мою версію, як я живу, як я живу, чого ви втікаєте, чого ви? Хто відповідає за виплати працівника? Я за відповідаю. Скажіть, будь ласка, хто відповідає за це питання? Щоб ви могли знати, до кого звернутися? Всі питання до керівництва, ще раз вам скажу. Хто керує? Прізвище, ім'я? Відіть, будь ласка, звідси. Шеремета Андрій Максимович зачинився в своєму кабінеті і нічого не коментує. Тож дізнатися того дня, чому чоловіку затримують виплати, не вийшло. Йдемо сюди вдруге. З нами погодився зустрітись керівник відділення управління виконавчої дирекції Фонду соціального страхування в Волині Олександр Горбачов. Чоловік зазначив, що порушень з їхньої сторони немає. Він лікувався в обласній клінічній лікарні. Направив запит в обласну клінічну лікарню. Відповідь ми отримали 7 червня. Відповідь про ліки нам була надана, висновку ЛКК не було. Не було надано. Ми повторимо, на наступний день знову пишемо листа, звертаємося в лікарню. Відповідь знову ми отримали в кінці 23 червня, теж без висновку ЛКК, ідентично. Тільки 9 липня ми отримали цей висновок ЛКК, і тепер ми можемо нараховувати кошти, які хворий потрапив, і відповідно йому відшкодувати. Анатолію Кревському мали б виплатити 2 суми – одну за лікарняний, а іншу за ліки. Виявляється, аби отримати кошти за медикаменти, необхідно було дочекатися заключення з лікарні. А там відбулась затримка. А от щодо лікарняного, як зазначив Олександр Горбачов, помилку допустили вже на підприємстві «Дмитрук Фудс». Ми проаналізували ці листки непрацездатності, заяви розрахунки, і вони були невірно складені. Причина непрацездатності – загальне захворювання. Якщо в організації є акт розслідування нещасного випадку на виробництві, вони ставлять причину непрацездатності – загальне захворювання.
Ми зв'язалися з бухгалтерією, з адміністрацією Дмитрова Фурс. Вони сьогодні принесли буквально сьогодні листа, виконали заявку розрахунок, сформували ту, яка неправильна, і принесли віру, там виявляється вже 4 лікарні. Не 2, яка не подумала, а вже 4. І сьогодні ця заявка прийнята. При поступленні коштів фінансування вони будуть перераховані. Зі слів Олександра Горбачова, на підприємстві, де працює Анатолій Кревський, провели службове розслідування та встановили, що дійсно чоловік отримав виробничу травму. Однак в документах саме бухгалтер фірми вказала не травму на виробництві, а загальне захворювання, а це суттєва помилка. Ми хотіли отримати офіційний коментар роботодавця, себто Дмитрук Фудс. Однак там спершу сказали, що генеральний директор у відпустці, мовляв, без нього такі рішення не приймають. Потім казали, що винні у лікарні, а ще за тиждень надіслали письмову відповідь. Помилку на підприємстві таки визнали. Тут кажуть, що не заперечують своєї провини у тому, що сталося. І наголошують, що їхня провина полягає виключно у помилках у документах, які вони оперативно виправили. Таким чином ми не заперечуємо своєї провини у ситуації, що склалася. Проте вона полягає виключно у помилках в документах, які були оперативно виправлені з нашої сторони. Також хочемо наголосити, що подібний звіт формувався вперше, що також вплинуло на досконалість його складання. Нам справді прикро щодо ситуації, яка склалася. Тож щойно нам стало відомо про неможливість отримання виплат нашим працівником, ми зробили все від себе залежне, аби виправити ситуацію максимально оперативно. Анатолій Кревський хотів вирішити питання мирно, але не вийшло. І лише з допомогою журналістів вдалося відвоювати свої законні виплати. Тож гроші чоловіку вже нарахували, і в серпні він їх отримає. Однак питання залишається відкритим, чому, сплачуючи регулярно страхові внески, працівник, отримавши травму на роботі, має вибивати свої ж виплати, які гарантуються законом. Анна Романчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.